Мабуть, якби хтось сказав Вірі, що вона покохає розлученого чоловіка і вийде за нього заміж, вона б сприйняла це за злий жарт. І неодмінно відповіла б: «З добрими чоловіками не розлучаються». Висока, статна, з пишним волоссям і сірими виразними очима, дівчина завжди була впевнена у собі, вміла розрадити, порадити, зарядити своїм оптимізмом. Коли до них на роботу влаштувався Микола, Віра вперше зрозуміла, що не витримує пильного чоловічого погляду. Червоніла і опускала свої гарні очі. Микола був хлопцем її мрії. Спортивної статури, з симпатичними ямочками на щоках і синіми-присиніми очима, в яких Віра просто потопала. Тепер кожного ранку вона збиралася на роботу, як на свято. Дуже вже хотіла сподобатись Миколі, який весь день мовчки прострелював її очима, посилав ямкасту посмішку, яка зводила Віру з розуму. Якось вона затрималась на роботі. Довершувала замовлення одного клієнта, за яким той мав зайти вранці. Віра була відмінною швеєю. У їхньому авторитетному ательє більше від інших колег мала замовлень. Ще трішки і завершить роботу. Костюм вийшов оригінальний, за останнім криком моди. І все ж з її технічною родзинкою. Віра задоволено усміхнулася. Враз вона почула у коридорі чиїсь сповільнені кроки. У цех зайшов Микола. Їй затерпла кожна клітинка. Чому він тут? Він пояснив, що заїжджав неподалік до друга. У вікні побачив Віру, на дворі темніє, до того ж почався дощ. Тож може відвезти її додому, їй все ж таки не близько. Віра охоче погодилась. «Дуже вдячна тобі, Колю, я справді змокла б, бо не взяла парасольки. Не було потреби зранку», – мовила, коли він зупинив автівку біля її воріт. Микола взяв в свої руки її долоні. «Може, у вихідні виїдемо кудись за місто?» – спитав. Віра не змогла йому сказати «ні». Знову потонула в його чарівному погляді, замилувалась ясною усмішкою і його оксамитовим голосом. Він відпустив її руки і несподівано поцілував. «Отож, ти згідна? Я правильно розумію, Віронько?» Вдома Віра довго не могла прийти до тями. І від палкого поцілунку, і від пропозиції Миколи була впевнена, вона сильно закохалася у нього, хоч по суті нічого не знала про Миколу. Та врешті їй не цікавило його минуле. Їй хочеться щастя з ним зараз, тепер. Адже деякі її подруги уже діток у школу повели, а вона ніяк не могла знайти собі пару. І ось бажаний вихідний. Микола у автівці біля її воріт. Серце Віри, здавалося, вискочить з грудей. Свіжий подих вітру, що проникав крізь шибку автівки, лірична мелодія теплом розливалися по тілу Віри. Вона зовсім не шкодувала, що погодилась на цю поїздку, адже велика кількість замовлень, постійна напруженість вимотали кожну її клітинку, і їй просто необхідно було змінити обстановку та відпочити. За вікном пробігали дивовижні краєвиди, що тримали високе небо. Віра так замилувалась картинками природи, що й не помітила, як Микола звернув на обочину під лісок і зупинив автівку. Він був веселий, збуджений, жартував, мов хлопчисько. Лоскотав її обличчя голівками білосніжних ромашок і врешті запитав: «Ти вийшла б за мене заміж, Віруню?» Віра завмерла. У них нині перше побачення, чи не зарано Микола прийняв таке рішення? Чи не пошкодують вони колись обоє? Микола покривав її гарячими поцілунками і переконував, що час не має значення. Головне, що він зрозумів, що вона закохана у нього, а він у неї.
і вже з неділі вони можуть подати заявку до РАХСу. Віра була на 7-му небі від щастя, тому й не перейнялася тим, що Микола сповістив, що був одруженим, чого вона завжди боялася. Та й причина розлучення тут особлива. Дружина Миколи не могла мати дітей. «Розумієш, Віруню, де немає дітей, там немає сім'ї», – сказав він. «Я народжу тобі гарних діточок, Колюню», – горнулася до коханого щаслива Віра. Дівчина пішла за невістку. Нічого лукавити, свекруха прийняла її, наче рідну доньку. Вставала скоріше за молодят, щоб на сніданок почастувати їх чимось поживним і смачненьким. «Мене не було кому шанувати, то розумію, як це приємно», – пояснювала допитливим сусідам пані Слава. «Хай набирається сил невістка, бо як з'явиться дитинка, не досипати доведеться. Як згадаю, яким вередливим Миколка був». Минав рік за роком. Пані Славу усе більше тривожив тонкий стан невістки, її витончена фігура. Їй дуже хотілося мати онука. Вирішила поговорити з Вірою. І вже наступного дня обидві пішли у жіночу консультацію, бо так захотіла Ярослава. Лікар-гінеколог, однокласниця пані Слави, після огляду попросила Віру залишити кабінет. Це збентежило молоду жінку. Вона ж повинна знати правду. Зараз вона про все запитає свекруху. «Віра абсолютно здорова, Славо. Може, уся причина у Миколі? Адже і в першому шлюбі у нього не було дітей». Слова лікарки звучали як вирок. Як же Ярослава сама не здогадалася про це раніше? Розпачливо дивилася на однокласницю. Що ж тепер буде? У коридорі її чекає Віра. Звичайно, вона хвилюється. І Ярослава так не хоче вводити її в оману. Та й Миколі вона не хоче казати правду. Останнім часом він помітно змінився, посмутнів. Віра жалілася, що потайки став випивати. «Усе буде добре», – загадково сказала свекруха Вірі, а сама стала думати, мудрувати, як бути далі. Пропозиція, яку Віра невдовзі почула від свекрухи, приголомшила її. Пані Слава запропонувала таємно від Миколи повести Віру на штучне запліднення. Мовляв, знайома лікарка про все домовиться, а гроші дасть вона, Ярослава. Ніхто ніколи про це не дізнається. Багато жінок тепер так вирішують проблему. Медицина зробила великі кроки вперед. Свекруха обнадійливими очима дивилась на Віру і схвильовано запевняла, що любитиме онука як рідного, буде допомагати Вірі з дитинкою. Мовляв, слід чим швидше, бо треба рятувати Миколу, який, зневірившись, може спитися. І тоді їм всім не солодко буде. Вірі стало зле від настирливих слів свекрухи. Їй здавалося, що кожне її слово пече розпеченим залізом, і вона ось-ось закричить від болю. Через кілька днів, не дочекавшись від Віри конкретної відповіді, Ярослава знову заговорила про задумане. Винесла зі своєї кімнати 2 вузлики. Ось тут гроші на процедуру, а в другому винагорода тобі, якщо послухаєш мене, мовила лукавим голосом. Віра остовпіла. Її хочуть купити? Це вже занадто. Та не треба мені ніякої винагороди. Що ж ви придумали таке? Найбільшою нагородою для мене буде дитя, яке я народжу від Колі. В церкву піду. Буду щиро молитися, аби Господь здійснив моє бажання. Давайте не будемо спішити з тим штучним заплідненням, мовила Віра рішуче. Через деякий час її підвищили у посаді. Колишня начальниця ательє вийшла на пенсію, і на її місце затвердили Віру як одну із передових працівниць. Слід було лише ще поїхати на професійні курси, і двері кабінету начальниці для неї відчинені.
Давно Віра не була в обласному центрі. Якось не приходилось. І часу завжди обмаль. Сіла на потрібний тролейбус. Ось і виш. Аудиторія, в якій відбуватимуться курси. Несміливо зайшла у залу, там уже сидів якийсь чоловік. Не розуміла і сама, чому присіла біля нього. Чи багато нас буде, чи то себе, чи незнайомця спитала? Розговорилися. Чоловіка звали Анатолієм. Як і вона, він теж ночуватиме у гуртожитку, який їм запропонували. Курси до вечора, транспорту до його містечка вже не буде, і вранці поспішати не доведеться. Усе як у Віри. Віра охоче поповнювала свої професійні навички, а ввечері відпочивала, повторювала завчини, спілкувалася у соцмережах, мандрувала Фейсбуком. Із телефонних розмов з чоловіком Миколою розуміла, він і далі випиває. Іноді їй було жаль чоловіка. Він дуже хотів дітей. Але, на жаль, ні перша дружина, ні вона не змогли йому народити. Але хіба заливати себе оковитою – це вихід? Ох, як вона розуміє тепер свекруху, її ідею, адже вона всім серцем вболіває за сина. На вихідні Віра вирішила поїхати додому зранку. Минулої п'ятниці заледве впхалася у перегружений потяг. Але вирушати на вокзал не спішила. Уявляла собі п'яні очі Миколи, свекруху із червоними від сліз очима. Несподіваний стукіт у двері насторожив Віру. Подумала, що це повернулися її подруги з кімнати, яких теж вмовила поїхати зранку. Але стукіт повторився. І тоді Віра відчинила двері. На порозі стояв Анатолій. Тримав у руках пакет, з якого виднілася пляшка вина, коробка цукерок і пишна червона троянда. «Може, проведемо вечір удвох?» Провів твоїх подруг на потяг, помахав рукою, коли рушив, і повернувся до тебе. Він простягнув їй троянду. Обвів гарячим поглядом. Віра збентежилась. Не знала, що має казати. Розгублено перебирала тремтячими пальцями гудзики на халаті, врешті мовила: «Що ж, заходь, коли прийшов». Анатолій сподобався Вірі з першого дня їх знайомства, коли сіла поруч із ним у залі. Так і донині сидять. На ринок їздили разом, сиділи у скверику на лавочці, де весело вигравав фонтан, ходили в бар на каву з морозивом. Та чомусь, зоставшись віч-навіч із Анатолієм в одній кімнаті, Віра збентежилась. І це було помітно. Анатолій відкоркував вино. Воно солодкою млістю розлетілось по тілу Віри, розвіяло напруженість. «Може, поговоримо?» – спитав Анатолій. «Ти така вродлива, Вірочко, та чомусь завжди сумна. Розкажи про себе, легше стане, побачиш». З якоюсь неймовірною ніжністю звучали його слова. І Віра розповідала. Про те, що запив чоловік, про ідею свекрухи, і про те, якою нещасливою вона себе почуває, бо не має дітей. Анатолій долив їм вина. Віра не впізнавала сама себе, своєї покірності перед цим чоловіком, адже завжди була категоричною до алкоголю. Але їй такий приємний цей Анатолій. З ним хочеться забути про всі сімейні негаразди і потонути в його обіймах, які щомиті стають сміливішими, настирливішими, ніжнішими. У жаданні, яке охопило їх із Анатолієм. Було уже далеко за опівніч. В кімнаті виблискували вогні нічного міста, а вони не наважувались сказати щось про те, що сталося між ними. Несподівано для обох, без нагнітання, з власної волі. І їм обом хотілося, щоб ця щаслива мить не закінчувалася ніколи.
Невдовзі Віра відчула зміни у своєму організмі. Купила в аптеці тести. 2 позитивні смужки стрілою пронизили її наскрізь. Тепер, коли пані Слава домовилась про дату поїздки в один із лікувальних центрів столиці, вона раптом дізналася, що вагітна. Здається, Віра мала б радіти від щастя, а вона не могла спати, їсти, безнастанно думала, як тепер сказати про це свекрусі. Ідея визріла, як гриб після дощу. Купила комплект дитячого одягу, навмисне поклала на столику у передпокої і стала водити очима за свекрухою. Здається, та помітила, стала оглядати. Віра завмерла. «Ти таки наважилась, так, Віронько?» Голос свекрухи звучав святково. «Я така рада, що скоро вже нарешті поїдемо в ту київську клініку». «Я також дуже рада, мамо. Особливо рада, що ваша лікарка помилилася щодо Миколи. Я вагітна від вашого сина», – несміливо мовила Віра. Коли на світ з'явився малий Андрійко, пані Слава з рук не спускала онука. Гойдала, співала колискових пісень і все придивлялася. Викопаний татусь, і носик кирпатий, такий, як у Колі, і оченята сині. А що вже збитошний? Ніжками відкидає одіяльце, ручками шапочку знімає. Ну точно так, як Коля робив. Татові гени аж вирують, не могла натішитись пані Слава. Якось, допомагаючи Вірі з малюком, вона зізналася. «Знаєш, Віруню, тільки тепер, коли бачу в онукові маленького Колю, зрозуміла. Дарма я наполягала на тому штучному заплідненні. Насправді ту дитину я б не змогла полюбити по-справжньому, так, як люблю Андрійка». Коли Андрійкові виповнився рочок, пані Слава виставила світлину онука в інтернет у новенькому красивому костюмчику, який Віра пошила саме для такої події. Оздобила вишивкою Андрійко на кишенці. Ще й віршик з привітанням бабуся для нього написала. Не могла намилуватись світлиною, охоче відповідала на гарні коментарі. Народження сина змінило Миколу. Він знову став рівноваженим, турботливим, зав'язав з оковитою, повеселів. З кожної зарплатні купляв їм якісь подаруночки. Ще й у вихідні підзаробляв. Здавалося, щастя їхнє безкінечне. Та одного разу до Віри зателефонував Анатолій. Вона саме на роботі була. Гадала, хтось із начальства її турбує, але впізнала його голос. «Як живеш, Віронько? Чому не відповідала на мої дзвінки? Довелося номер змінити, аби зв'язатись з тобою». Анатолій говорив впевнено і рішуче. Вірі наче дихання перекрило. Вона не бажала продовжувати стосунки з Анатолієм, коли дізналася про вагітність. Тому й не відповідала на його дзвінки, вбиваючи собі у голову думку, що дитина від її чоловіка. «У мене все добре, а як ти?» – спитала після тривалої паузи. Анатолій сказав, що хоче зустрітися. Мовляв, серйозна розмова є. Буде чекати її в обласному центрі, який познайомив їх. Хай назве час, коли їй зручно. «Але яка у нас може бути серйозна розмова, Толю? Ми чужі люди. А ту мить слабкості, що була між нами, маємо обидвоє забути», – відповіла Віра ледь чутним голосом. «Була мить слабкості, а тепер є дитина. Наш з тобою, Віруню, син. Не заперечуй, я бачив його у соцмережі і впізнав у ньому себе маленького. Приїдь, благаю. Візьму свої світлини, коли дитиною був, порівняєш. Врешті, і термін в сам раз. Думаєш, я рахувати не вмію? Дуже скучив за тобою», – не вгамовувався Анатолій. Після його дзвінка усе валилося Вірі з рук.
Вона не знала, як має чинити. Їй часом здавалося, що син і справді чимось схожий на Колю, хоч була упевнена, що батьком Андрійка є Анатолій. Що ж робити? Змінити мобільний номер, як це зробив Анатолій? Але ж це нічого не вирішить. Рано чи пізно їм таки слід зустрітися і розставити крапки над «і». Вона благатиме Анатолія залишити їх із сином у спокої. Жити кожному у своїх сім'ях. Не слід ділити Андрійка. Заради нього самого і його щасливого дитинства. А ця ніч нехай залишиться у їх пам'яті приємним споменом. На дзвінки Анатолія Віра відповідала. Та все ж віддаляла їхню зустріч, вигадувала усілякі причини, хоча добре розуміла, її не уникнути. Ось і знову Анатолій наполягав побачитись їм. Зрозумій, я розриваюсь між роботою і дитиною. Часу для поїздок у мене обмаль. Якби не мама Слава, то ніяк би ради не давала. І Коля в усьому мені допомагає. Та бачу, ти впертий і сперечатися з тобою марно, Толю. Що ж, чекай мене завтра вранці на залізничному вокзалі. Приїду першим потягом, зможеш? Врешті наважилась погодитись Віра. Вона і гадки не мала, що її розмову з Анатолієм підслухала свекруха. Віра витягувала з шафи свої обновки, приміряла перед дзеркалом. Чомусь захотілося їй здивувати Анатолія. Чому, не розуміла й сама. Миколі й свекрусі доповіла, що їде в обласний центр у робочих справах. Мовляв, це не займе багато часу, то нехай тут обоє справляються з Андрійком. Щось тривожне і незрозуміле діялось в душі пані Слави, і вона вирішила прослідкувати за невісткою. Якщо чесно, їй спочатку і справді здавалося дивним те, що Віра завагітніла тоді, коли на курсах була. Саме в той час, коли вона узгодила їх прийняття у клініці. Але сумніви її відразу розвіювались, коли бачила схожість Андрійка з Миколою. І тут цей загадковий дзвінок, розмова невістки з якимось чоловіком. Як тільки Віра сіла у потяг, пані Слава замовила таксі, яке мало привезти її до правди. Чим ближче було до кінцевої зупинки, тим сильніше билося серце Віри. Не уявляла розмови з Анатолієм, розгублювала по дорозі слова, які збиралась сказати, і дуже хвилювалася. Боялася побачити Анатолія, бо розуміла, що закохана в нього. Але заради Андрійка приглушувала думки про нього, а вони ніяк не хотіли відступати. «О, та народження сина пішло тобі тільки на користь, Віронько! Ти стала ще красивішою. Давай зайдемо у наш бар, як колись. Ти ж, мабуть, іще не снідала. Я теж. Заодно й поговоримо». Анатолій зустрів Віру у піднесеному настрої. Попросив зачекати його на хвилинку. Купив неподалік квіти, простягнув Вірі. Як у той далекий вечір, розмова потекла легко і невимушено. Анатолій дістав фотографії. «Ось, поглянь, Віруню, чи не впізнаєш у мені свого сина?» – спитав насторожено. Щось обірвалося Вірі біля серця. Зі світлини дивився її Андрійко. І вона не могла заперечити. Воно й не дивно, адже Анатолій його батько. «Я хочу бачити сина, зрозумій мене, Віро. Пообіцяй, що покажеш мені його. І з тобою також бачитись хочу. Зради своїй дружині як такої не відчуваю, бо моя Тетяна давно у інвалідному візку. Геморагічний інсульт. Але ж я живий чоловік, розумієш? І люблю тебе, і нашого Андрійка». Анатолій говорив і говорив, а Вірі хотілося безкінечно слухати його, милуватися ним, вродливим, поставним та розумним. Але слід було повертатись додому.
скоро її поїзд прибуде. Анатолій подав їй конверт. Ось візьми, купиш щось від мене синові. Провів Віру на вокзал. Зачекав, доки поїзд рушив. Віра дивилась у віконечко потяга. Перебирала у голові їх розмову із Анатолієм. Згадувала його посмішку, відчувала тепло його долоні. Як вже перед її зупинкою, мов з якихось світів, виросла біля неї свекруха. Сіла поруч. Сказала, що була у сусідньому вагоні. Взяла з рук Віри квіти. «Гарно пахнуть», – сказала. Вірі здалося, що їхній вагон котиться в укіс. Їй стало млосно і страшно. Чому свекруха тут? Виходить, вона слідкувала за нею і бачила її з Анатолієм? Може, тому так котяться сльози з її очей? На зупинці Віра подала руку пані Ярославі. Несміливим голосом сказала: «Не судіть мене, мамо, я про все вам розповім. Думаю, що ви мене зрозумієте». Пані Слава сумно глянула на Віру. Перехопила подих і обняла її. «Нам обом є що сказати одна одній, Віруню. Давай оговтаємось обоє. І коли Колі не буде вдома, поговоримо». Така реакція свекрухи здивувала Віру. Вона чекала потужного скандалу, прокльонів, навіть сильного ляпаса і вимагання посповідатися перед Миколою. Але цього не було. Так минали дні, тижні. Напруженість густою павутиною зависла між невісткою і свекрухою. Кожна з них не відважувалась першою розпочати розмову. Якусь відчуженість між ними помітив і Микола. «Та що з вами, наче не свої?» – казав. Одного разу Віра знову застала свекруху в сльозах. Помітила, як вона поникла. «Я втомилася. Давайте поговоримо. Мамо, скажіть, ви простили мене?» – спитала. «Так, я простила тебе, невісточко. Та чи зможу простити себе?» – відповіла винувато. Страшну таємницю відкривала пані Слава вперше у своєму житті. Ніяк не сподівалася, що такий життєвий епізод намалює їй доля. Колись її молоду студентку підло зрадив коханий. Він був сином викладача їхнього коледжу. Красивий, заможний. Не одна дівчина мріяла про такого. Але він обрав тиху, спокійну Славу з небагатої сім'ї, доки не дізнався, що вона чекає від нього дитину. Вона безмежно його кохала і не могла повірити, що її Вадим щез. А може, з ним щось трапилось? Хвилювалась. Одного разу перестріла його батька-викладача. Запитала, де Вадим, сповістила, що чекає від нього дитину. Сподівалась на розуміння і співчуття. Але натомість її невдовзі відрахували з навчання за нібито незадовільну поведінку. Сповістили її батькові і матусі, яка заборонила Славі з'являтись у їхньому домі. Ще й батькові дорікала, що такий непотріб виростив. Не прийняла її вагітну і хазяйка квартири, де мешкала. Здавалося, весь світ пішов супроти Слави. Вона не хотіла жити. Так і перебивалась. То в однієї подруги жила, то в іншої. Влаштувалась підмітати місто. Тому, коли народила хлопчика, змушена була відмовитись від нього. З тяжким серцем писала заяву про відмову, в якій зазначила, що просить одне – щоб батьки, які його усиновлять, дали йому ім'я Анатолій. Так, вона впізнала свого сина, тоді, коли Віра зустрічалася з ним. Насторожило і ім'я, яке підслухала у Віриній з ним розмові. Тепер дуже шкодує, що не розповіла про сина покійному чоловікові. Він добрий був і, мабуть, зрозумів би її, і вони забрали б Толика швидше, ніж прийомні батьки. 4 роки було йому, коли бачила сина востаннє.
Щоб упевнитись, що не помиляється, пані Слава зробила тест ДНК між собою і Андрійком, який повністю підтвердив її здогадку. Віра не могла повірити почутому. Виходить, Анатолій брат Миколи? Але хіба таке може бути? Так, це правда, Вірцю. Тільки як нам з цією правдою жити, скажи, запитала пані Слава. Життя йде і жити треба. Підростає Андрійко, в якого має бути любляча сім'я. Тому обидві жінки вирішили берегти таємниці одна одної. Не відкривати правду ані Миколі, ані Анатолію, який доглядає прийомних батьків, які усе необхідне надбали для нього, намагається поставити на ноги і хвору дружину. Бо кому потрібна така правда, через яку йде шкереберть доля відразу кількох людей, рідних, люблячих сердець? Дві таємниці ще більше зріднили Ярославу з Вірою. Живуть вони у мирі і злагоді, як мати з дочкою.